і на великий удар для ворога, бо вони перемогли його кров'ю Агнця і словом, свідоцтво і засвідчення свого. Тато Небесний, і ми наперед дякуємо тобі за відповіді, ми дякуємо тобі, що буде перемога і буде слава. Всяка онкологія, всякі раки, дух раку, ми тобі наказуємо іменем Ісуса, забирайся! В ім'я Ісуса, який вище всякого імені. Алілуя! І ми кажемо, це не крик безсилля, а крик віри. Алілуя! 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 Амінь! Алілуя! Ми серце любимо. Амінь! Дякую Богу за цю неділю. Вони в нас такі робочі туси завжди. Бог ще деяких оголошувань людей. Моя пастирська робота, знаєте, як годувати вас, правильно? От, все. Відкривайте рот і їжте. Значить, дивіться, люди. Презентую наступну книгу, яка поповняє нашу бібліотеку. Називається вона «Як жити і не умирати». Класна назва, правда, люди? Щось воно все переходить от сьогоднішньою темою. Книжка про поріб. Про це, як Бог визволяє. І вона також про віру, як необхідний канал, який зв'язує Бога і нас, нашу нужду. Написав її Норвал Хейс, це, можливо, декого такий новий автор. Він зараз старушок, не знаю, живе, по-моєму, ще. Недавно я його бачив в Сідорота. Він розповідає там певні чудотворні речі. Це такої старої закалки Божий генерал, знаєте, який просто тримається за Боже Слово. Він навіть сказав, можна не проповідувати нічого, а просто проголошувати Слово і чудеса будуть. Амінь. Тому, скажімо, там він такий харизматик, 50-ник одночасно в цьому значенні. В ньому так гарно все поєднується. Читайте, це гарна, класна інструкція, настановлення, що коли ми попадаємо в певну зону труднощів, як нам слід жити, вірити, поводитись, сповідувати, уповати на Господа. Амінь. Хто має проблеми, труднощі, обов'язково цю книгу візьміть. Наразі я надрукував 30 штук, там вони є. Ціна, це просто ціна за папір. І ще одне хочу вам сказати. Любі, я ще раз рекламую і говорю вам про свідоцтво, яке роблю сам. Попереднього разу я рекомендував вам свідчення доктора Рохеліо Мілс, випуск 13. Хто не був минулого разу, я говорю, це все про ад. Коли ви це прочитаєте, ви просто унікально, драматично, детально попадете в ці обставини. Заохочую вас, щоб ви оцей світогляд християнський, духовний, щоб ви собі розширяли. Можливо, навіть не для себе, щоб там боятися пекла, думайте до Бога. Можливо, щоб це викликало у вас співчуття до людей, які там будуть, які не знають Бога. Щоб воно робило вас трошки рухливішими в переживаннях за них. Я коли ці речі читаю, я вже себе там не бачу. Хоча в мене є такі думки, якби не Ісус, це яма, це клітка вічна, це прокляття, вогнище, це було би моє спадкоємство. І я таким ставав людиною для цього, але Ісус прийшов мене визволив. Але зараз, сьогодні, ці свідоцтва, вони будять моє серце думати про моїх родичів. Читаючи ці речі, я задумався, Боже, а я ще безпечний відносно них. Вже не себе, але відносно них. Чи до кінця глибоко я в молитві за них? Чи дійсно я дав їм все слово, свідоцтво і любов, яка їм допоможе, скажімо, зрозуміти цю реальність? Друге свідоцтво, я так в парі його вам даю, це все про небо. Щоб ви не сумували і ви освіжилися після видіння пекла, це свідчення Євгенія Бойко, дуже толкове, дуже духовне. Скажімо, він, наприклад, говорить таку річ, що коли люди попадають якимось чином за завісу життя, в міру своєї зрілості вони бачать щось в царстві Бога. І навіть є таке розуміння, що якщо ти не розвинутий дуже духовно, там ти не осягнеш всю його величину. Дуже важливо зараз на цій землі ходити по максимуму в любові і вірі, тоді воно тобі відкриється в красі. Я чув такі дивовижні, навіть містичні речі, що прямо є, хтось сказав, троє небес, хтось сім небес. А оце й гарно пояснив, каже, йде мова про здійність твою осягнути глибини більше і більше. Амінь. Тому, любі, оце річ для вас. Надихайтесь, я перевіряв ці речі, вони відповідають і Писанню,
і відповідає тисячолітній традиції християнства, багатьох святих, які, по суті, говорили про те саме. Будуй, нехай ваше серце горить тим відчуттям, що за бетонною стіною сьогодні це таке поняття, яке Бог дав, є світло Христа і є радість. Амінь. Отож, даю це вам, це взагалі половина вартості паперу, по 5 гривень, любі. Як не маєте, беріть так, лише будуйтесь, лише це їжте. І книжка «Як жить і не умирати». Саме гірше, наприклад, в моєму випадку, коли приходить людина, каже, там, пастор, молись, пастор, згодись зі мною. Ну, типа, ти духовний, ну, так, наскільки можу. Але я дивлюсь в очі цієї людини, а там, знаєте, що є? Пропущений час. Там самих немає оцієї міцної віри, оцієї хватки руки і хватки духа. У мене був досвід, знаєте, я минулого року дуже сильно ходив в спортзал. А потім піст з'явився в мене. Я щось таке відчув, де Господь навіть каже, а можеш ти в черговий раз всі свої мускули на жовтовник покласти? Ах, так шкода було, знаєте, це ж результат. І піст, коротше, з'їв весь мій протеїн, ну майже весь. Піст закінчився, знаєте, 2 місяці пізділі, але потім думає, ну то треба далі йти рухатись, якось не покидати цю справу, вона хоч не для вічного життя, але для цього корисна. Як це було тяжко. Це так було тяжко, що ви собі не уявляєте. Але в мене, знову ж таки, асоціації духовні. Знаєте, духовне життя також потребує своєї, знаєте, регулярності. Пропоную вам це, як похід в спортзал Духа Святого. Пропоную вам це писання, як похід в спортзал Святого Духа. Молитва, як похід Святого Духа. Мені деколи люди розповідають на грані проблем, коли вони виявляють себе неспосібними на найменші речі. Зосередитись в вірі. І вони розповідають про це, як їм в той момент тяжко. Не чекайте, коли з'явиться Аман. Не чекайте, коли з'явиться Голіаф. Я обіцяю вам, вони з'являться. Але не для того, щоб зруйнувати вас. В них це буде, як ціль їхня. Для того Бог дозволить, щоб вони прийшли, щоб ви стали вищими. Хтось сказав так, доки Голіаф не появився в житті Давида, він був заурядний хлопчик. З надіяннями якимись своїми там, з розуміннями. Но тільки коли Голіаф з'явився в його житті, його призначення проявилось і почалося. Амінь? Без Голіафа ніяк. Голіафова голова – це класна тубочка возвишена, любі. Щоб він положив свою голову під ваші ноги, ви щось маєте вміти і могти. Амен, заохочуємо вас. Церква робоча, я проголошую це вірою, свята. Практична, діяльна, жива, здорова, скажу так, накачана, амінь. Тільки оце в нас, це віра наша, з одного боку, з другого боку, любов. Віра і любов. Все, будьте благословені, любі, давайте ми всі станемо. В середу в нас тут є молитва наша, школа любові, коротенький час. Дуже скоро буде в нас школа віри, і нова її на більш високому рівні. Несемо наші руки до Господа, ті церкви так класно благословили, я не вмію. Я буду старатися. Від імені Господа Ісуса і в ім'я Ісуса я благословляю вас на цей тиждень. Господь благословляє вас. Діточки Божі, йдіть вперед, нічого не бійтесь. Господь чуває над вами кожний день і кожну ніч. Не спить і не дрімає той, хто вас пильнує. Зло не наблизиться до намету вашого, воно впаде на порозі, і ви встанете на нього своїми ногами. Світлом свого лиця він освітлює ваші серця і душі кожний час. Ви благословені, ви щасливі, ви радісні, освітлені Божим світлом. Благословіння Отця, Сина і Святого Духа на вас. Будьте благословені, блаженні. Обіймайте один одного, любіть. Наша кофемашина поламалась, на другий раз вона буде, але Слово Боже, це кавусне до нас. Ісус Господь. Я перепрошую. Давайте зупинимося на секунду, я забув, де пішли мене. Давайте зробимо спірку, люди. Служіння і життя – це сьогодні. Він має сім'ю, родину, він тут на місіонерських полях. Браття, любі, давайте зберемо наші пожертвування в життя і служіння це сьогодні. Олешко, давай, подавай, поможіть Олегові, скоренько. Сказали. Ми такі духовні, що ми забули за матеріал. За тілесне.
передайте, будь ласка, я прошу вас від всього серця, у нього велика родина. В Росії отця Сергія переслідування серйозні. Він вірний, будує Боже діло. Давайте в міру і понад міру будемо щирі, взаємні з ним. Дякую, Господи. Дякую, Ісус. Це наші скрипки, щось я не бачу. Ну, давайте, ми розніше.